незалежності, це свято моєї країни. Урочистий концерт відбувся на площі перед театром імені Шевченка. Захід присвятили одразу двом національним святам – Дню державного прапора та Дню незалежності. 23 та 24 серпня, відповідно, важливі дати в сучасній українській історії. На цьому зробив акцент радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Євген Поляруш. З давніх часів наш народ боровся за право бути вільним, яке здобув лише 1991 року. Про це варто пам'ятати, і такі святкування просто неба – добра традиція, що об'єднує, вважає пан Євген. Ми живемо в цей такий дуже цікавий час, коли ми застали незалежність країни. Да, і вже 2020 рік ми відзначаємо цю незалежність знову і знову. Тому це свято дуже надважливе. Це найважливіше свято для всієї України, для нашого регіону. За умов тих подій, які відбулися у 2014 році. Те, що жовто-блакитний стяг підняли саме на цій театральній площі – глибокий символ. Саме тут, у Дніпрі, після здобуття Україною незалежності, цей прапор з'явився вперше. А ще велике свято і у самого драмтеатру – 102-га річниця з дня заснування. Його художня керівниця Оксана Петровська вважає такий збіг великим щастям. Святковий настрій розділили і братні народи – грузини, вірмени, азербайджанці та євреї. Вони також захищають нашу Україну на передовій. Багато з них – це наші українці також, які вже тут народжені і мають онуків і правнуків. І всі ми одна українська нація. Через те сьогодні ми всі разом з Україною в серці і з солідарністю братніх народів відмічаємо цей святий день. Священнослужителі різних релігійних організацій прочитали спільну молитву за Україну. Владика Симеон каже, те, що люди цілими родинами знаходять час і долучаються до таких масштабних акцій, не може не радувати. Ще раз всім бажаю кріпості сил, здоров'я. Сьогодні важливий меседж для нас. Боже великий, єдиний, Боже нам єдність подай. Ось нехай ці слова стануть для нас таким фундаментом, викарбованими буквами в нашому серці і в нашій совісті українській. І нехай Бог береже нашу славну Україну. Православна церква також висловила вдячність і нагородила пані Петровську за моральну підтримку наших бійців на передовій. Проте вдячна артистка вважається досягненням всієї трупи театру. Вони вже 9 разів возили концерти та вистави до лінії зіткнення. Каже, бачили і кров, і сльози наших воїнів. Актори на собі відчули, як це – бути стріляними. Якось на зворотньому шляху їхній автобус потрапив під обстріл, але, на щастя, всі лишились неушкоджені. Ми спали, і куля пролетіла повз у вікно і повз нас, і прямо у другу частину автобуса. Війна йде, і попереду ті, які кладуть своє здоров'я, життя, захищаючи нас, щоб ми отак весело і щасливо тут були, відмічали свята, народжували дітей, відводили в школу і жили щасливо. Окрім концерту, привітання були й інші розваги, цікаві та поживні. Традиційний залп гармати ознаменував готовність козацького кулішу та узвару. Також на ярмарок свої національні страви принесли і представники діаспор. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.